Війна за воду. Протистояння розгорілося в одному із сіл на Кіровоградщині. Не миряться між собою жителі п'яти вулиць. Бо в одних будинках вода є цілодобово, а інші мусять возити її візками за кілометр від своїх обійств. Цього тижня ситуація загострилася мало не до бійок. Як селяни воюють за воду, бачила Олена Шворок. Ну от що це таке? От що? Ну де совість людей, а? Жителі зневоднених вулиць атакують обійстя щасливців, у чиїх кранах є вода. Ріжуть шланги, якими ті поливають городи. Нічого поріжуть, все, да. Ну, хорошо, завтра да. Приходимо, якщо да, полити, то з косом. Хорошо. Та ні, драсті, ми забираємо всі шланги, поки в нас не буде води. У селі Чарівному усього 5 вулиць. Жителі двох з них поливають городи та садки, а жителі трьох не мають навіть чим напитися. Ось воздух тільки, і так вже 13 днів. А за воду платимо всі однаково. Із кранів на вулицях у низині вода тече, а до хатів на пагорбах вона не доходить. Тамтешні жителі возять воду в бідонах, на візках із колонок аж за кілометр. Молоді, там ми можемо там поїхати набрати, а баба пенсіонерка, вона піде з тачкою набрати води. То... Після рейду городами його учасники збираються обговорити результати. Заздрять сусідському врожаю на политих городах. Помідори отакі. Ті, що люди не поливають, в них єлі-єлі, отакі помідори, там отака водиня, помідори великі, перець, взагалі залиті городи страшне. Ось ми вчора пішли, порізали, ті. Утром появилась вода, утром появилась вода, ну значить за того, що порізали і вони не поливали. Однак по обіді вода знову зникає. Селяни гуртом прямують до сільради, там бачать сусідку, чий город навідували напередодні. Сварка спалахує з новою силою. Ця проблема багаторічна, бо водогін малопотужний і йому вже понад півстоліття, запевняють сільські чиновники. Колись він був колгоспний, нині ж споруду ніхто не обслуговує, навіть документів на неї немає. Жителів просять зважати на інтереси одне одного, але марно. Просимо тимчасово не поливати городи, а використовувати воду для господарських потреб. Але люди зараз такі обозлені на все, ігнорували. Карати тих, хто прохання ігнорує, сільрада не може. Обіцяє лише наступного року клопотати перед обласною владою про виділення коштів на новий водогін. Бо, мовляв, у попередні роки не звертались, адже завжди знаходилися важливіші потреби. Жителі ж зневоднених вулиць і далі налаштовані проводити рейди городами односельців. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Спецкор 2+2.